ми знову з вами, і у нас наш ефір стає трошки чорно-білим, бо буде він про чорно-білу виставку, детальніше Вікторії. Ми готувалися всі, бачите, в стилі. Я так точно у вашому стилі. Так, у нас відомий художник із України, родом із Чернігова, який вже майже 30 років живе і працює в Празі. Олександр Ніщенко, ми раді вас бачити в нашій студії. Чекали цього моменту, насправді? Я таки рад. Добре. Якщо можна, я буду російською, тому що якщо я намагаюся говорити по-українськи, мені чеський одразу виходить. Так що, якщо вам не сильно... Я думаю, що ми чудово зрозуміємо одне одного, і наші телеглядачі теж. Я довгожданна, планована зарані виставка, і вона буде відбуватися от п'ятницю 13-го. О, як це символічно. Да, я на эту тему даже шучу, хто не прийде, я прийду во сні. П'ятниця 13-го. До речі, у вас немає таких моментів, знаєте, що... Я ламаю стереотипи, і от чорне у нас как бы журба, да, все ж символічно. Я вам наоборот говорю, що чорне – это очень магическая краска, і я с ней борюсь постоянно. И вот у меня холсты, у меня вся работа делается на черных холстах. И я ее, эту технику придумал и пытаюсь доказать всему свету, что я был первый. Не то, что я там якаю, но это и правда был я. Да, я сейчас все пробираю, все как бы повторяют уже, но я был первый. Ну, приятно, правда, что наш земляк что-нибудь такое придумал. Нам взагалі дуже приємно, що ви така знаменитість, скажімо так, знаєте? Ну, не так. Это... Так. Ну, то ще говорить, знаєте, в Вікіпедії, але ви сказали, знаєте, який є момент, що там пишуться, власне, ваші люди, тому ви такі, так? Так, все свої. Ні, в Вікіпедію хтось написав, і що цікаво, я теж почала себе узнавати такі цікаві речі, оказується, я художник, який жив у 20-му столітті. Боже мій. Мене вже і нету, так. Ні, ну ви встигли пожити трохи в 20-му віці. Так, у меня где-то есть такая сноска в американских каких-то сайтах, что художник, импрессионист, автор «Чорного холста», живший в 20 веке. Это же треба выгодать. Ну, мы с тобой теж трохи. Значит, мне придется, да. Мне как раз из тех мало художников, мне очень интересно, чем это закончится. Я должен жить долго. Можливо, вы несете такой образ 20-го, людины с 20-го столетия. Я просто всем хочу подсказать, что вот у меня, не знаю, мне 62 года, а я, коли це дитинство закінчиться, я взагалі не знаю. Ну, кажуть, що для чоловіків найтяжче – це перші 70 років дитинства. Чим далі, тим веселіше, веселіше, я не знаю. По-перше, вже жінки вже не бояться. А раніше боялися? Ну, наверное, я неадекватно вел себе. Зараз я спокійніше вже, да. Я вже просто восхищаюсь. До речі, про дитинство ви заговорили, хочу повернутися до нього. Ви виросли у нас в місті Чернігові. Народився в Чернігові. Так. Яке було дитинство? Щасливе було? Чудово, щасливе. А як вас туди занесло, в Прагу? Я не знаю. Я не знаю. В 91-му році. Вся жизнь, вона какая-то как случайность. Я вообще не хотел там. Я 3 года говорил, я никакой не мигрант. Я говорю, никогда. Я родину не брошу. Так заигрался как-то. 30 лет уже там живу. В 91-му році? В 91-му, да. Я на феврале, в холодном феврале пересек границу по югославским купленным визам каким-то. Страшно. 3 года нелегально. Туда-сюда. Челнок такой, я не знаю, уже сегодня это не работает. Можно было въехать. Заехать. Взагалі, чому ви вирішили їхати? Это, наверное, потребность. От когда вы понимаете, что вы что-то достигли, и вы понимаете, что рамки ваши, вот то, что вам предлагают, это не ваше. Вот это, наверное, подсознательно. И мне очень хотелось, я и семью тянул, и, не знаю, мне хотелось познавать мир. И я его чуть-чуть познал, и теперь пришло время вернуться и вам что-то рассказать. Чудово. До речи, вы нас радуете в місті Чернігові, тому що... Я люблю Чернігов. Виставки у нас відбуваються в березні. Я пам'ятаю цю виставку під назвою «Ж».
Да, это была у меня первая тема. Я не знаю, наверное, провоцировал. Потом думаю, если пойдут на девчонок обнаженных, так тогда я и картины покажу. Потому что с картинами всегда сложно, это специально. И у нас, к сожалению, у нас нету этой культуры, как, скажем, в европейских странах. Там ходишь в гости, у них оригиналы передаются поколение-поколение. Там у них есть свои любимые художники. У нас немножко с этим... Да, чуть расстроился. Классно, правда? Да не классно, я сам балдею от своих фото. Это такое чудо, когда вы можете попасть в эту историю и пытаться разгадать вот эту женщину. А женщины сами не знают, что они за чудо такое. Я не хочу, не знаю, это у нас... И не знаю, чего вони хочуть. Да, у нас до 18, после 18 вечером. Ты смеешь, у нас широка цільова аудиторія. Да, пускай я не знаю, дело в том, что это не прокативно. Я даже вчера вечером был в публичном доме и хотел понять, что это с людьми происходит, почему мы... Вот казалось бы, женщины-женщины, но почему-то одна вам, да? В смысле, вам нравится, другая как-то нет. Что это у нас заложено? Я не можу зрозуміти, що це. Це так здорово. До речі, про роботу жінкам. Я хотіла запитати, я, в принципі, запитувала вже у вас, але ви так і не знайшли відповідь на це. Як працювалося з ними? Дуже здорово. Як ви їх змусили роздягнутися? Я думаю, тут змусили, це неправильно. Ні, я думаю, підсознательно жінка, будь-яка жінка хотіла б показати свою красоту. Але є сором'язливість, знаєте, така? Ну, я профессионал. У нас есть законы какие-то, руками не трогаем, есть барьеры. Это кажется, что все там спят друг с другом, нифига, никто ни с кем не спит. Это всегда на какой-то уважительной расстоянии. Люди все, во-первых, у меня в основном все не профессионалы, это люди серьезные, и профессора есть, и женщины, которые в жизни много доказали, но они тоже хотят показать свою красоту, я не знаю. На этой красоте, наверное, мы и живем, да, мы, красота, вас... мы размножаемся. Как вас от художника, классичного художника, закинуло в фотохудожника? Это как раз, наверное, я не умею отдыхать, и для меня это отдых. Потому что, ну, я не скажу, что там нелюбимая работа, но там, когда я перенасыщаюсь, то у меня не хватает, скажем, графики. А в черно-белой фотографии там графику эту добираете, и тем более работа с энергетикой. Кстати, вот эта последняя сессия, я специальную выставку делал для Чернигова. Угу. Во-первых, эта выставка посвящается моей маме. Она жива, ей 92 года. Да вы что? Да, я не любитель соплей. Ну и правда, я вот... Я потому, наверное, ребенком себя чувствую, потому что у меня жива мама. Вот пока у нас есть цікаво, мама... Цікаво, мама дивиться там бачення? Ну, наверное, да. Она не видит уже 8 лет, но она явно посмотрит, да. Она мне даже и вставляет, и ругает. Знаете, как приятно, когда вам 62 мужику, и она вам еще дучу шапку не носит, что там ходишь 12, где ты шляешься. Знаете, как это прикольно. Ну, мама, ну, это мама. Людина в дорослому віці. Приятно. Після 12-ти, щоб була дома. Да, видите, ти шляєшся. Суворо у вас, мама, я вам скажу. Да, да, строго. Хочемо все ж таки повернутися до Праги. Да. Ви поїхали туди, працювали перше на Карловому мості. Ви там... Малювали все довкола, так? Все, що замалювали? Ну, нет. Во-первых, я был поражен красотой Праги. Прага сегодня уже не та. Я имел то счастье, потому что ну, вот, коммунисты, они все разрушают. И оно, это было клево для художника. Когда все разрушено, это прекрасно. Это цветное. Но сейчас уже все такое уже заглаженное. Сейчас европейские города все похожи почти, да. Но Прага имеет маленькую такую свою тайну. И она средневековая. Она не была не разбомбили... не бомбили, потому что все хотели ее себе оставить. Немцы, коммунисты, все думали, что там будет вечно. Да. И она потом осталась первозданной историей, средневековья. Там еще... А я как раз вот в эти 90-е годы такое впечатление, что вот сейчас пройдешь, и там погонятся рыцари какие-то. Вот такая атмосфера была.
и было, пахло углем, еще топили. Но сегодня этого уже нету, да. Я вот это вот зафиксировал, и вот это меня туда втянуло, и все, и оторваться уже не могу. Мабуть, тяжко было починати, ну, невідома країна. А что такое тяжко, я не знаю. Трудно имеется в виду. Ну, я, вот. Нет, ну, это надо любить просто свое, ну, не знаю. Но вот если это кто-то великий сказал, але если я... вы работу свою любите, значит, вы до смерти не будете работать. Ну, да. Работа є робота, а ну побут, мови, мабуть, же ж не знали. Ну, конечно, да. Первое, ну, я язык, я здесь в школу прогуливала, и там не учился. Я, ну, честно, я так, у меня переводчики помогают, люди. Ну, надо за это приходится платить. До речі, так, є така інформація, що ви навчалися середненько, так? Да, я троечник. Троечник? Да. И цим пишаюсь. А как вот, не знаю, я советую вот сюда ездить, молодым людям надо ездить по Европе, потому что, ну, вас жизнь заставит говорить, да. Сейчас я по-чешски говорю уже свободно, меня, не знаю, я уже, мне сны уже на чешском, и думаю уже по-чешски. Ну, это ужас. Я просто тебя да, не разумею. Да. Ну, мова дуже схожа насправді. Очень, да, я, у меня есть подозрение, что это, ну, не как россияне говорят, угу. Что мы все братья, мы, блин, с чехами что-то у нас, не то, что общее, явно это другая менталитет, другой, они более такого немецкого склада, они более порядок любят, стучат все, не знаю, друг друга пасут, да, ну, а вот по языку, во-первых, мова, она же заложено где-то, и у нас очень похожих, исторически много слов похожих, нет, что-то в этом. Это просто славянские группы мовы, чтобы я не перетворился, да, это да. Мовознавство, да, это дуже да, багато, ну, во-первых, праотец чех, у нас хий чех, мне кажется, это он народ туда привел. Я хотела знову повернутися до того Карлового моста, він надає мені спокою, знаєте? Це було здорово, да. Ви прийшли туди, Олександру Ніщенко. Да, у мене деньги закончились. Крім вас були ще художники, вони працювали. Я знаю, що існувала така, кому щось не подобалось, могли викинути просто роботу. Вибрасували, да. Так от розкажіть одну із таких історій. Ну, ні, ну, діло в тому, що, во-первых, мафія, ці недорізані наши, они туда же поехали, потому что там Клондайк был, а я не то, что не боялся, у меня, не знаю, я в 19-й школе, это самая бандитская школа, по-моему. Я думаю, сейчас 19-я школа дивится. Ну да, я не знаю, ну Гоголь, это ж, если вы знаете, группировки были там, гоголевцы, это я не знаю, это же не секреты, да. 90-е крутые, оно ж показало себя, да. И вот приходили и вышибали, там, будете mm-hmm. продавать. Я говорил, без проблем, буду платить, но только делайте крышу от полиции, потому что у нас полиция с одной стороны, бандиты с другой, вот было, выживали. А чехи, во-первых, вы же не забывайте, что это 68-й заполучный, мы же не знали об этом, mm-hmm. а оказывается, было насильный ввод российских, ну, советских войск, mm-hmm. и их там не слабо подавили, ну, и о них была ненависть, а как было хорошо, они говорят, ты русский, я говорю, нет, украинец, блин, класс. Вот так моя дама, вот мне повезло тем, что я украинец, вот не знаю. Знову было гонением, да, русских очень не любят, и их сейчас не любят. Нічого проти не маю, но... З приводу вашого кохання до дахів, ви почали писати, так, їх? Писати дахи? Да, да, да. Ну, это вот у меня тема была такая, но я потом ее забросил немножко. У меня была мечта это писать по всему свету крыши, да. Это такой полет. Я всегда живу очень высоко. Я, не знаю, я и у себя живу. Я живу в костеле в старом, 318 лет старом. И меня вижу все перед собой. Ну, наверное, ощущение полета какое-то. Но зараз вы уже цим не займаетесь. Да, да, у меня сейчас другое немножко. Ну, мы должны меняться, это же интересно. И я вот и потому сам себя перебил. Вот эта тема и фото, выставка была продумана, и я снимал с нашими черниговскими девчонками, с ребятами. Отправился я на плато. Выставка под названием «Ж», так? Это нет, нет, это было первое. Ага. Это женщины были там в пражские, а сейчас я
четко черниговских людей нашел. И так я вдохновился, и так получилось неплохо. Вот если будете фотки показывать, у меня была идея украинского, вот Ивана Купала, вот эти праздники паганские. Mm-hmm. И у меня получилось, я удовольствие получил. 4 дня на плотах с Новороссийск сплав сделали, отсняли. И вот несколько работ будет представлено на этой выставке 13-го. Пятницу. Ну, це символічно. Зато, да, вже ніхто не забуде. Пане Олександре, говорять про те, що певний, ну такий от, як щабель розвитку художника, це його перша персональна виставка. Як склалося за ваше? Це він має бути. Я думаю, що це нормально, коли художник пише, йому треба показати щось. От згадайте, як відбувалася ваша найперша виставка там за кордоном. Ой, це був такий великий шлях, так, напевно, до того, щоб зробити. Таке впечатлення, що я взагалі всю життя вроді виставляюсь, у мене нету фіксації, у мене нету перше. Ну, наверное, перше, це коли я что-то нарисовала, а мама похвалила. Я такого нету, наверное. Ну, згадайте той момент, коли ви пішли з Карлового мосту. Мені, слава Богу, ні в один інститут не поступив, і я спасся, наверное. Не втратили. Я не потерял це, да, авантюризм природний. А взагалі, хто пензель в руки поклав? Як почалось? Отец. Дело в том, что вот это же тоже опять сопливая тема. У отца была мечта быть художником, но послевоенное, надо было зарабатывать. И он пошел в лесное хозяйство, потому что было там, ну, как бы пайки, я не знаю, как это, ну, выживание элементарное. Но он всегда вот об этом рассказывал, что он мечтал, как молодой, у него набросочки были. И он что-то рисовал, а мне 10 лет было, и я подошел к красочке, и все, и меня бум-бум и унесло туда. Да я до сих пор рисовать не умею, но уже без этого жить не могу. Вот и все. Так, одним словом, знову я попрощу я про своє. Давай, я не можу йти від Карлового мосту. До речі, була така історія, що грецький консул навіть туди навідався щось купити і познайомився з вами і купив ваші роботи. Він не купив, він мені предложив, що він мені зробить. Він вас запросив, до речі, до Греції. І ви поїхали туди. Він говорить, ну, він по-русски говорив, тому що я з язиками взагалі не дружу. І він мені предложив, говорить, я денег у мене нету, говорить, но я можу тобі зробити поїздку. І я жив там місяць. Вот это перші були такі самостоятельні поїздки, да. І да, я обмінявся. Зараз ви багато, в принципі, вже подорожуєте. Це не тільки Греція, не тільки вже, Україна. Да. Якщо чоловік, якщо хто-небудь раз спробує путешествие, він вже без цього, це наркотик самонастоящий. Да. Я Азію люблю. Я Азію просто. А чим так приваблює Азію? Вот, хороший вопрос. Я все не мог понять, чому мені так здорово. Це напоминає тут нашу деревенську Україну. Це от простота, добродушність людей наших. Ми це забуваємо, тому що це ми видим каждый день и не ценим. А вот в чужих странах вы более критически относитесь к обстановке. И я все не мог понять, что мне так близко это все. Вот эта добродушность. И не все страны азийские в этом стиле. Скажем, последняя моя любовь – это Камбоджа. Угу. Это люди после войны, они 6 лет, и ну, когда вы ездите, и вас рядом с автоматчики сопровождают, и они люди настолько ценят мир этот, и настолько ценят свободу, и, ну не знаю, вот ощущается это очень сильно на них. Добродушність, не знаю. Так. Вони люблять фотографуватися, для мене це. Ну, для вас, як для фотохудожника, це в принципі. Я так хотів відзняти базар наш, це сказочний, де сало продають. Саме наш базар, так? Да, у нас, ви знаєте, що у нас запрещено знімати на базарі? Ми знаємо. Треба брати дозвіл, так, є таке. А ви прийшли фотографувати? Я дзвоню і сам знімаю. Це в мене буде тема наступних виставок, я хочу наш базар написати. Так вдалося сфоткати чи ні? Так, звісно. Значить, шановні продавці, да, на ринку. Наступна виставка буде в Пусані. Вона вже буде в Києві. Да. Якщо ви бачите оцього дядька, який вас фотографує, це відомий майстер, да, позуйте, не ховайтеся. І в Одесі я зараз був, теж знімав, ну там хоч шутять, але теж запретили. Да. До речі, з приводу Одеси ви говорили, що дуже любите. Я вже не вас, я говорю, я бички знімаю. Бички теж не хочуть. В Одесі. Бички не хочуть, щоб їх фотографували. Я Одеса балдею, вона юмористична.
Так, з приводу вашої власної галереї, був такий, напевно, тернистий шлях до того, аби відкрити її, так? Як вам вдалося взагалі потрапити до цієї еліти художників? І чи прийняли вас? Не прийняли. До сих пор, да, меня не то, что сторонятся, ну, как узнали, ну, меня уже, да, вы же поймите, меня называют чешским художником, да ладно, ничего страшного. Это длинный путь, и чехи очень недоверчивые. Это очень осторожный народ, они просто к себе так не подпускают. Сейчас они говорят, вот ты наш. 25 лет, чтобы вам сказали, что ты наш. Вот, все-таки все время. І зараз настільки вже визнали, що, наскільки я знаю, що навіть посол буде приїжджати на відкриття. Розкажіть про це. Це так смішно було, тому що діло в тому, що у мене теж галерея, ми виставляємо на рівні дипломатичних візитів. У мене, тим більше, в сім'ї дочь вийшла за грецького дипломата, так що все. Все склалося, так. Художник должен, звісно, з дипломатами в селі, правильно? Ну, так. І от цей рівень мене галерея держить, і рівень это остается, он и рискованный, но и приятный, да. И мне вот везет, у меня друзья, вот с ирландский посол, уже шестой посол Ирландии, они все меня посещают, у меня альбом уже такой хороший, и мне нравится дружить с такими людьми, они, во-первых, это другие, они много знают, и у них другой уровень восприятия. Вот у меня такие друзья. И вот у меня армянский посол в Чехии, познакомился с чехским. Я чех, смотрите, во-первых, если бы я не был чехом, так вот меня никто бы не обратил внимания. Ну, мы же привыкли, да, так, мы любим немножко иностранцев. Так вот такой аферизм вышел у меня. Я прихожу к ним, здрасте, я говорю, чех Онищенко. А у меня посол говорит, а у тебя вообще есть разрешение вообще? Вид на жительство. Ну, так что так смешно получилось. А сейчас мы дружим, он приезжал в Одессу, открывать выставку, и едет ради меня, едет, будет на открытие в пятницу 13-го. 4 часа посол Чешской Республики лично приедет с текстом приготовленим і з переводчицею. Ви, коли кажете п'ятниця 13, завжди становиться моторошно. Сказала людина все в чорному, да, ви зрозуміли. Ви ще знаєте, що буде ще й повнолуние 14-го. А это все хорошо, мы будем избавляться от того, что нам не нравится, и будем начинать новый этап жизни нашей. Такий таємничий вечір. Ну, так оно ж прикольно. Прикольно, да. З приводу прикольно, я зрозумію. А там як получится. А можна я до чорного кольору повернуся? Ви говорили про те, що ви імпресіоніст. У мене імпресіонізм – це початок 20-го століття, розмиті оці ось фарби. Ну, зовсім там я чорного ніколи не бачив. Так, і вони ж воювали, вони ж отрицали чорну взагалі. Ван Гог, по-моєму, тільки обрисовку робив чорну. Ну, як би великий депресант. Але у них проблема була черной краской. Они фиолетовые, там, спектр. Вот, а я решил, вот так, у меня тоже нету черной краски, у меня основа черная. И вот... Черное полотно, скажем. Черное полотно, да. Это очень сложно. У меня есть школа своя, я уже преподаю. Но я, опять же, не учу рисовать, я учу... Вы сказали, что не учите малювати, потому что сами не умеете. Я сам не умею, да. Ну, вот это неправильно. Я считаю, что ваше неумение, это уже моя цитата крылатая, ваше неумение – это ваше счастье, потому что вы открыватель. Если вас посадить на какую-то конкретную школу, вы от нее будете зависеть потом. Добре, якщо ви не вчите малювати, то чим там займатися взагалі? Нет, я учу быть счастливым и этим даром Божьим наслаждаться. Потому что творчество для меня как рождение ребенка. Вот я не знаю, никто же не может объяснить. У нас без выбора, так же? Никто нас не выбирал, и как-то все получается. Искусство – это одно из этих чудес. Це вже, у вас я вже не, ціла філософія. Не могу, да, я, ну, це не філософія, діло в тому, що це і правда. Я ж, усі кажуть, як ти там сам живеш? Да я отлично живу, я в цьому іскусстві, у мене такі діалоги з утра до вечора. Якщо я в процесі робочим, я не знаю, це волшебство для мене якесь.
Потім я спускаю з гор між нами смертними. Наскільки я знаю, ви любите, щоб ваші роботи, так, ваші картини або фотороботи, вони продавалися, щоб вони жили в когось вдома. Я люблю продавати. І не то, що я гроші люблю. І навіть зустрічаєтесь через роки з цими роботами, так? Угу. Тобто це знайомі купують, чи взагалі не знайомі люди? Ну, во-первых, я от буквально перед вами, я тільки що продав картину одну. Поки йшли до нас. Да, я встретился, как раз мы чуть не опоздали, из-за этого у нас люди покупают картины. Почти так круто, что... йшли на якісь відразу. Це позитивно, так. Да. Потом у меня настроение такое. Вчера не было денег, сейчас деньги есть, да. Подумайся. И я, да, я не буду глупости покупать, мне надо сейчас сделать рекламу хорошую. Ну, не знаю, это, в общем, все стоит. А мне здається, що художники, вони і так живуть. Сьогодні, да. Сьогодні є гроші, класно. Да, я всегда говорю, вот надо отложить, нифига не получается. Художники, наскільки я знаю, діляться на два таких от виміри. Ну, як мінімум, ті, з якими зустрічався я. Ті, які взагалі не звертають увагу на гроші. Тобто, є, слава Богу, живем. І ті, які отак от трусяться над кожною копійчиною, там, над своїм маслом. І то нормально, не знаю. А ви десь якось так, по-моєму, суміжно, да, Олександр? Деньги нужны, блин, мир материален. И тем более вы хотите что-то создавать, и надо школа, надо, да все надо. И у меня со мной работают очень, всегда я беру профессионалов. Ну, я двоечник, мне приходится платить. Я, да, люди, которые умеют несколько языков, люди, которые умеют продавать. Это вообще, это, я не знаю, сегодня, это, наверное, сегодня важнее даже не сам художник, а люди, которые умеют в этой бранже крутиться и продавать. Ну. С приводу власної галереї, от, коли ви розпочинали і ви відкривали її? Прикольно, це у мене було... три були галереї перших. Три галереї? Да, три. А то я понял, что это, чем больше, это не значит больше денег, то больше проблем только дается. Сегодня скільки? Сьогодні скільки існує? Одна осталась, моя любимая, в центре Праги. Приходите. Очень клево. Я такую дорогую сделал, что я сам туда боюсь ходить уже. А, тобто там треба заходити. Люди бояться заходить, да. Там роздягатися, розумуватися не треба. Ні, як бахіли медведі. Все одразу, а можна сюди? Вона красива, так. Ні, з приводу того, що це дуже був такий важкий процес. От чому б там не з кимось, ну, не працювати на когось там, знаєте? Так, тим більше, це дуже типічно. Я був перший, взагалі, я, як українець, був перший, який відкрив частну галерею в Прагі. Представляєте? Не страшно було самому? Я не знав, що це страшно. А ви не знали? Я не знав, що це... Так, так, так. От чоловік, от менше треба думати. Брати, робити, от і все. Олександр, ви говорили, що вас дуже довго не сприймали. Ну, ось. Так, мені чеші не навіть. А критику вислуховувати доводилося в плані роботи? Я не люблю, мені інтересно. Ви просто не звертаєте уваги, так? Взагалі не чули, що про вас кажуть. Взагалі не чули, що про вас кажуть, ні? Ну, я тільки хороше читаю. А, тільки гарне, так. Якщо хороше і плохое, ну, я не знаю, я дуже відкровенен, і я прекрасно розумію. І от зараз у мене було в Одесі музей западного искусства. Солідно, це уровень, там, не знаю, класика, італіанські класики висять, ну, це почти Ермітаж. Ну, я там виставлявся, у мене три зали було. І от там от спеціалісти, критики сказали, да, Онищенко художник, который хочет нравиться. Да, я, правда, я понял, что я издеваюсь над людьми. Я эту красоту хочу показывать и хочу делиться ей. Вот и все. А якось інакше? Я раніше, не буває, тому що от у мене був період, коли я писав, ну, ви знаєте, художник, там депресії, ви туди віддаєте, розслабляєтесь і ще намагаєтесь депресію продати, представляєте, да? Мені здається, що у вас депресії ніколи немає. Це іскусственно. Я один момент какой-то возрастной, я понял, что это утопія повна. І прийшов один чоловік і скупив мені всю депресію. Розкупив. І з тих пор, коли в мене плохое настроєння, я просто не пишу. Я просто плачу, мучаюсь там.
попив немножко. Наскільки це затягується? Да, ну, опять, ну да, ну влюбишся опять где-нибудь вечно. Ну, ця депресія. От ви заходите в депресію, так? Депресія, вона должна бути. Це ж ви стихи всякі пишете, там душа там у вас болить. Ну, а як художнику, представляете, у вас все хліб намазан, ікрою намазали, і що ви будете рисувати? Ну, ікрою будете рисувати. Добре, давайте інакше. А не страдання. Давайте тепер від негативу в позитив. Що найбільше вас надихає? Женщина, блін, нічого. А я кохана жінка, от я хочу запитати чомусь. Мама. Мама слышит? Мама, мама контролює, що ви прийшли вчасно додому. Я ще чудно, наверное, в кожному чоловіку, тим більше мужчини, заложена, наверное, какая-то, не знаю. Ну, у вас як це відбувається? От... Ой. Це так, знаєте, ви побачили жінку і понеслося. Не можу об'яснити. Іскра, так? Ні, ну я то, що я влючивий, ну я просто от якраз у мене іздевательські к себе отношення, і не можу зрозуміти, откуда це береться все. От откуда це заложено у нас, чому ми от цих приймаємо, цих не приймаємо. Цікаво. А у чоловіках ви маєте на увазі? Так, я не знаю. У вас? Я ніколи не був жінкою. Не знаю, що не чувствую. Добре, тоді інакше. Давайте побудемо. Ви перепрацювали, мабуть, там, я не знаю, сотнями жінок, так точно. І можете точно сказати, що найголовніше в жінці? Хтось каже очі, хтось... Ігра. Женщина, вона вже з 5 років, вона вже женщина. От з мужиками проще, по-моєму. Он йому ігрушки дайте, пістолетики і там. Автоматики, да, гайки, і будь щасливий, да. Давайте еміграції, у вас будуть любимі мужчини всі, да. Ну, вас, а женщина, вона от ребенком рождається, вона вже подсознательно нравиться хоче, я не знаю. Так заложено. Ні, я до чого хочу, я все ж таки докопаюсь до істини. Що заворожує вас, от побачили жінку? От це не об'яснює. Це колір очей, можливо. Можливо, її поведінка. От це не розкрита тайна якась. Вона ж сама-то нічого не розуміє, чому з нею це відбувається. Та ми взагалі нічого не розуміємо. Так. І от, мабуть, от це і притягує. Вот эта неразгаданность, ну это же, наверное, вот мы называем это любовью, да? Uh-huh. А это же что-то огромное, я не знаю. Давайте від абстрактного трошки до більш зараз конкретного. Зараз ми просто ступор були, і я тепер думаю, що ти поки посидь, да, ми поговоримо трохи з Олександром. Да. Олександре, дивіться. На Карлов мост давайте вернемось. Ні, не так далеко. Великий період життя в Чернігові. Ще, мабуть, більший в Чехії. Де ж ваше серце заховалося? Здесь. Тут. Тянет мене, дуже тянет. Улюблене місце в Чернігові. Київ ще люблю. Я вже 2 роки там зняв квартирку. Чекайте, Чернігову любите, Київ ви любите. Одесу ви також любите, женщин сказав. Люблю. І жінок Київ любите. Люблю, Азію люблю. Головне, що так. Жінок в Чехії, в Києві, в Чернігові і так далі. От наші жінки красиві, не знаю, у них... Не перестаю восхищаться, достаточно сесть на скамеечке на Хрещатике и просто смотреть. Вот в Чехии, это, чтобы чехи не слышали меня, вот они там жестче, женщины, они более коммерчески заложены. У нас все-таки еще любят, еще глупые еще верят сказкам, да, еще тут можно порассказывать, да. В Чехии там вам круто, сколько, и все, там жестче. Там их жизнь, тем более у них скрытый матриархат. Я не знал, я просто разговаривал с мужиками, а им это устраивает все. Женщины за них все решают. А потом потому там и не прижился. У меня последняя жена была чешка, любимая. Все у меня все любимые. А сколько их было, это питание? Ну, как это? Ну, первая самая лучшая всегда. Ну, звичайно. Придет на выставку. Прийде на выставку. Тобто ви підтримуєте такі товариські зв'язки? Она такі блинчики делала. Я козел, надо было разводиться. Очень хорошо. Чого ж ви так? Тебе дочка, так. Ну тебе дочка теж варить хорошо. І наша общага. А це, до речі, у вас головне? Тобто є такі критерії, знаєте, щоб готувала смачно? Ні, я сам хорошо готовлю, у мене проблем нет. А що ви любите готувати? Борщ. Борщ? Да, ви коли, готовлю. Напевно, приїжджаєте я до делал, України? У мене кастрюля 25 літрова, я навіть от вернісажі делав, і мене Ганіченко на борщ приглашав. Ну, а почат перестав, він приходить, поїли і ушли. Так я і ніхто нічого не купує. Да, перестали кормити. Одні розтрати. Тому що чоловік не можна, їда і іскусство. Художник має бути голодний. Тільки хотів сказати, так. Да, це закон. А ще який повинен бути? Голодний? Голодний і
ну и хотеть должен. Ну, жить, что-то надо хотеть всегда, мечтать надо. А що б ви порадили от молодим художникам? Ну, багато ж таких, які работать, там проходили в художню школу, а жить, потім работать. Починається реальне життя. Жить, не знаю. Просто жити? Нет, у мене. Аксіоми немає. Нет. Якоїсь. І якщо щось не влаштовує, напевно, кудись рухатись, кудись їхати? Пробувати. Питатися, не знаю. Ну, ви ж колись також їхали, да, до Праги, ви тоже не думали, так, що там взагалі пролети, складеться, не складеться. Неудачні виставки, виставки, на які приходять ваша любима собака і два чоловіка, це все пройти треба. Було да. таке? Конечно, це моя галерея так починалася. Ну, я людей хватав на вулиці, щоб хтось прийшов, тому що чоловік же думає, що він вже, а він ще ні. А зараз вже у нас списки отрубаються, цих приглашаємо, цих не приглашаємо. Да, вже. Пане Олександре, от мені цікаво, ви приїжджаєте до Чернігова, от ваше улюблене місце, куди ви любите ходити? Я одразу к вам приїхав, я ще вдома не був, представляєте? Значить, буде наше улюблене місце, ви коли будете приїжджати завжди до нас. Вам буду розказувати. Да. Ну а до цього? Ну, взагалі. У мене поліція, я літав сюди, опаздував, 120 по населеному. Такі симпатичні у вас поліцейські. Такі клас, такі, да. Це їй великий комплімент. А, говорить, показують, нічого не треба, говорю. Скільки це стоїть? Вона говорить, 250 гривень. Блін, як кльово. Поліції великий комплімент. Так, да, от все-таки є хоч якісь позитивні переміни. Є, да, да. І отношення міняється, все міняється. Да. Пане Олександре, можна повчитися цієї жизнерадісності? Я сказав, правда, у мене візія. Мені здається, що ми немножко засмурили. І недовір'я якесь. У вас такий кльовий президент. У нас нельзя просто чехерка, у нас такой старый, неинтересный. Молодой. Во-первых, я ему верю, я не знаю. Дайте від політики до літа. Повернемось трохи в яскраве літо. Я просто говорю, що у вас перемени. Вот они видно. Я от вчора, сьогодні утром уїжджав на приїзну, де я живу, строят, переделывают. Що у вас случилось? Що случилось? Все, я думаю, що наш мер просто старається. У вас у них красиво. Сейчас вал сделают. Ну, жалко, що не успели. Я хотел, щоб красивий був подход к выставке. А ви хотіли 15-го, 13-го. 13-го, але о 15. Щоб парк вже приготували, але не встигли. Я ж думав, що день міста буде, да? 20. Так, буде день міста 21 вересня. 21, виставка буде, всіх приглашаю. У нас питання традиційне. Цього тижня ми всіх запитуємо, як в школі, пам'ятаєте, як я провів літо? Яке воно було у вас? У вас відпустка була? Не, не було, не було. Не буває відпусток? Добре, чим займалися в цей момент? Малював? Готували в цю виставку. Готували виставку. Добре, давайте тоді інакше. Найяскравіший момент літа. Я зимою поїду, де тепло. Цікаво. В Азію? В Азію. А, в Азію, це ж так. Ну, так. Класно. Ну, взагалі, найяскравіший момент літа для вас особисто? Да, это вот сюда приехать. Вот я жил этим, вот это лето, все, я жил вот этим, что сейчас я, вот то, что я сейчас получаю, это вот это я мечтал. Маленьким, исполнение маленьких таких снов. Вот это есть. Як класно, коли людина надихається своєю діяльністю і нас надихає, чесно. Ну, так. І це нашого діалогу хочеться жити. У вас теж любима робота. Я говорю, що це я от не беру. От всі говорять, робота, от я от надо йти на роботу. Я хочу туди йти на роботу. Я, у мене і кровати є, і в галереї є кровати. І там іноді сплю, тому що це, ну, це ж це премія тебе. Просто, з якою ти сам зробив. Ну, шоколадку, яку сам сварив, називається. Я просто вам заздрю, знаєте? Да. Чому? Не знаю. Ми білої гарної заздрю, хай трохи буде білої. Пане Олександре, велике вам спасибі за те, що ви нас надихали. 13-го нехай всі приходять до... І на посла посмотрите. Так, ну, звичайно, так. Настоящего. Так, до музею чесно, сучасного мистецтва Пласт Арт, там відбудеться ваша виставка. Я так понял, що буде в двох поміщеннях, і в музеї картинної галереї, фотографії, теж де-то там. Так, в художньому музеї і в музеї сучасного мистецтва Пласт Арт приходите і розберетесь, да, і поспілкуєтеся з Олександром Оніщенко. Да. Я думаю, буде вам дуже сподобатися. Нам дуже сподобалось. Дякуємо вам за те, що ви прийшли. З нашими глядачами ми прощаємось. А завтра буде новий день, нові ведучі, нові теми. Дякуємо, що цей вечір ви провели разом з нами.